У Львові зростає кількість батьків, які хочуть віддати своїх дітей у приватні школи. Вони дуже багато часу надають навичкам, так? Тобто не просто там якомусь уроку, який вони там розказують. Вони це зразу опробують на практиці. У місті провели безкоштовну благодійну акцію для дітей. Ми дуже щасливі, дуже раді. Побільше таких свят у Львові. Для нової експозиції у музеї «Територія терору» просять приносити речі 30-х-50-х років. Насправді нам не вистачає оригінальних старої тари для відновлення магазину. Тобто, якщо є в когось, вдома збереглися якісь баночки, пляшки. Вітаю в ефірі новини на годиннику 19:00. У студії для вас працює Сергій Барашевський. У Львові зростає кількість батьків, які хочуть віддати своїх дітей на навчання у приватні школи. Про це розповідають у міському управлінні освіти. Є і такі батьки, які надають перевагу навчанню вдома. Більше дивіться у нашому сюжеті. Це звичайна школа. Цього року прийде сюди навчатися близько 100 першокласників. Але не всі батьки для своїх дітей вибирають ось такі традиційні школи і шукають альтернативне навчання. 2 роки син Ольги ходив у звичайну школу. Складність навчання і втома сина стали причинами обрати для Матвія інший тип навчання. Програму 3-го класу хлопчик вивчав вдома. Має формат екстернату, він екстерн. І там не треба приходити до школи. Немає консультації з учителями, але від тих консультацій, наскільки я знаю, можна відмовитись. Ну, якщо тобі вони не потрібні, можна відмовитись і приходити тільки в кінці року на контрольні роботи. Вже не загострювалася та така риса, що він взагалі було йому все противно, всяка книжка і все, що зв'язано, будь-яка наука. От хоча б воно вже не падало, воно не піднеслося, але воно вже і не падало. Тобто так і залишилось десь на такому рівні, що дитині ще може бути щось цікаве. А Павло навчається в приватній школі. Таке рішення батьки прийняли спонтанно. Крім математики і читання, нас знають як кулінарія. Наш тато разом з бабцею вирішили, що от відкривається така школа, треба віддати в підготовку туди. Вони дуже багато часу надають навичкам, так? Тобто не просто там якомусь уроку, який вони там розказують. Вони це зразу опробують на практиці. Це загальноосвітня школа. Тут готується до початку навчального року. Цьогоріч охочих першокласників навчатися більше, аніж минулі роки. Директор цієї школи розповідає про переваги традиційної освіти. З'являється більше приватних шкіл. Але цікаво, чому ж після приватних шкіл приходять до загальноосвітніх, і діти не вміють тримати ручку. Загальноосвітня школа є на безоплатній основі. На паралелі у нас є по 2 класи. І це є так само спілкування між своїми однолітками, або навіть не однолітками, а з учнівським парламентом. Учнів в одному класі має бути до 15, адже кількість дітей в класі впливає на сприйняття учнів шкільної програми та на соціалізацію школяра. Каже психолог Мирослава Кваша, про навчання вдома жінка розповідає. Освіта від когось чужого є завжди для дитини в більшості випадків комфортнішою. Це вміння домовлятися, вміння координувати свої дії з іншими, вміння працювати в команді, а зараз в цілому світі завжди значно вигідніше і швидше можна отримати якісь хороші результати, коли ми вміємо кооперуватися з іншими. Тому в домашніх умовах ці всі речі забезпечити є дуже важко, а інколи навіть неможливо. У міському управлінні освіти підрахували дітей, які вчилися вдома. У 2018 навчальному році було 40. У приватних школах школярів було близько 1800. Скільки цього року відмовиться від державного навчання, поки підраховують, точну ж кількість скажуть 5 вересня. Ліля Гончарук, Роман Гуть, Тарас Фомін, Володимир Стадник. Новини. У Львові на щойно відремонтованій вулиці Мечнікова утворилося провалля. Яма із водою виникла біля будинку номер 45. Як розповіли у Львівводоканалі, під проїжджою частиною тріснув поліетиленовий водопровід. За словами міського голови Львова Андрія Садового, чому виникло провалля на відремонтованій вулиці, досліджуватиме спеціальна комісія, а підрядника змусять полагодити усе власним коштом. Речниця Львівводоканалу Уляна Горбата запевняє, що цей водопровід не новий.
У 2007 році, тобто понад 11 років тому назад, там прокладали новий водогін з поліетиленових труб. На жаль, цей водогін, очевидно, має якийсь заводський брак, позаяк цього року вже вп'яте ми повертаємося практично на одне і те ж саме місце, тобто поруч щодва, щотри метри йде проблема з трубопроводом, йде розлом по шву. На будівництво спорткомплексу на Сихові передбачено 27 мільйонів гривень із державного бюджету. Відтак, виконавчий комітет Львівської міської ради сьогодні вніс зміни до видатків міського бюджету, адже загальна вартість будівництва спорткомплексу становитиме приблизно 200 мільйонів гривень, а площа комплексу – майже 2 гектари. Згідно із проектом, споруда матиме 4 криті зали для регбі, гандболу, баскетболу та волейболу і басейн для водного поло. Окрім цього, із даху споруди облаштують лижні спуски. Перший етап будівництва планують розпочати наприкінці 2018 року. У Львові відбулась благодійна акція для дітей. Організували її члени благодійної американської організації «Аймосе». Вони приїхали до України через події, які відбуваються на Сході, і організовують безкоштовні атракції для дітей. Зокрема, флешмоби, гуртки, спортивні ігри та інші акції. Організатори вже побували у 12 областях України, а така акція в нашому місті відбувається вперше. Свято розпочалось перформансом на площі перед університетом. Пізніше дітей поділили за віком на групи. Кожна група придумала собі назву і вирушила на першу у своєму маршруті станцію. 3-4! Люди! Це група дітей віком 10-11 років. Вони займались рукоділлям. Для кожної дитини дається вже заготовка. Там є дві дерев'яні палички, які склеюються спочатку крестиком. І потім на цю основу вже приклеюється спочатку борт корабля, парус, рибка і рятувальний круг. Це клей. Берете тут паличку і намазуєте. Це є цікаво. Ну, дрібна моторика рук теж розвивається. Ну, я зараз зроблю корабель. Всього є 8 таких станцій, на кожній з них різні атракції для дітей. Малеча змогла і стрибати на батуті, спускатись з гірки, а також їх частували попкорном і солодкою ватою. Ми дуже щасливі, дуже раді. Побільше таких свят у Львові. Мені дуже сподобалося, і я вперше, це мій внук, я вперше прийшла сюди, і ну, цікаво, я думаю, ми тільки підійшли, і я думаю, що буде цікаво не тільки дитині, я думаю, що й мені. У планах організаторів відвідати 14 областей України. Ми були на Сході, на Донбасі були, ми 3 неділі провели, всі гарячі точки проїхали, були в Луганській області, теж дуже багато дітей збирали, ми чули, як стріляли. Кожний день, коли ми проїжджали по цих гарячих точках, ніч і в день стріляють там. Ця акція у Львові триває один день. Далі організатори поїдуть у Івано-Франківську та Чернівецьку область. Іван Кадосько, Анатолій Киричук. Новини. У музеї «Територія терору» триває збір експонатів для нової експозиції. Львів'ян просять долучитися до її створення і приносити побутові речі 30-х-50-х років. Усіх їх використають для створення інтер'єру тогочасної квартири, магазину та міліцейського відділку. Минулого року вже збирали такі речі, принесли їх майже півсотні людей. Більше про збір речей для музейної експозиції розкажуть наші журналісти. Майже усі ці речі принесли в музей «Територія терору» львів'яни. Приносять велику кількість речей, і ось серед них, наприклад, друкарська машинка, телефон, різного роду документи, рахунки 30-х, 40-х, 50-х років, які нам допоможуть відтворити тогочасні інтер'єри, доповнити, розказати про той чи інший бік життя міста Львова 30-х, 50-х років. У музеї планують облаштувати 7 різних кімнат. Це квартира 30-х років та така ж квартира після обшуків, поліцейський відділок, барак, де тримали в'язнів, кімната військового командувача, магазин часів війни і кухня 40-х-50-х років. Насправді нам не вистачає оригінальних старої тари для відновлення магазину. Тобто, якщо є в когось, вдома збереглися якісь баночки, пляшечки. Деякі люди приносять речі масово і неодноразово. Габаритні речі музейники забирають своїм транспортом. Людина принесла радянські гудзики часів Другої світової війни, людина принесла виделки. Дехто може принести одну чи дві, але великі речі. Ми їздили, забирали скриню давню, тобто вбита металева скриня дубова. Деякі експонати потрапили до музею випадково. Частину сільників, кошки сільників ми знайшли, коли на
нам передали офіс в приміщенні, ми робили ремонт, то людина, яка там жила, мала звичку просто покурити і протягом багатьох років викидала у фільтрувальний відділ, тобто ну, витяжку. Бо там є від 30-х років до 50-х. Львів'яни приносять і багато старих фотографій, книг та документів. Нам принесли таку анкету 50-х, щоправда, років, яка була написана в'язнями, які сиділи в таборах за різноманітними сфабрикованими звинуваченнями, так намагалися якось підтримувати один одного і писали такі коротенькі побажання. Такий невеличкий записничок ми отримали. І що цікаво, що він був не з паперу, а з береста. Тобто люди з кори. Берези зробили собі таку книжечку. У музей планують закупити мультимедійні засоби, аби зробити цей простір інтерактивним. Відвідувачі музею зможуть не лише доторкнутися до усіх цих речей, але й скористатись тогочасною технікою. Як працює радіола, щоправда, з уже оцифрованими аудіозаписами, нам демонструє працівник музею Юрій Степовий. Експозицію 30-х-50-х років відкрити для відвідувачів планують вже наступного року. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини. У ці дні мусульмани відзначають Курбан-Байрам. Це одна із двох їхніх головних релігійних свят. Сьогодні другий день святкування, тож у Львові біля культурного центру кримських татар на вулиці Саксаганського пригощали м'ясом тварин, яких принесли в жертву напередодні. А це 10 корів та майже півсотні баранів. Сьогодні другий день, ми вчора от во Львові. Сьогодні другий день, ми вчора у Львові принесли у жертву тварин, а сьогодні біля центру відбувається роздача м'яса для потребуючих, для мусульман із нагоди цього свята. М'ясо для нуждаючихся, для мусульман. І це всі новини на цю годину. Вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Іванка Федів, ведуча програми, розповість, про що сьогодні говоритимуть у студії. Вітаю, Сергію. Сьогодні говоримо про альтернативну освіту, підходи та методики. Дочекайтесь, тобі бажаю вдало підсумувати день. Дякую, Іванко. А ми зустрінемось вже о 20:40, тож дочекайтесь.